Ви знаєте, є одна добра новина, хороша новина, те, що COVID-19 закінчився. Закінчився, тому якщо ви захворіли, у вас уже не COVID. Тому слава нашому Господу. І прийде іще одна новина, яку ми обов'язково почуємо, що закінчилася і війна в Україні. Ми це почуємо, ми будемо славити Господа, торжествувати, бо наш Бог великий і Він переможець. І Він з нами, і ми це відчуваємо. Бог наш святий. Сьогодні я хочу проповідувати на тему. У нас місяць віри. І моя тема буде сьогодні називатись «Як отримати зцілення». Кожен із нас в чомусь ми потребуємо зцілення. Ми живемо на цій землі. Ми, буває, заболіваємо, виздоровлюємо, різні хвороби є у нас, але кожен із нас в чомусь він потребує таке зцілення. І тема моєї проповіді – як отримати зцілення. І я хочу зачитати Ісаїя, 53 глава, 4 і 5 вірші. Це буде основне місце писання. Хочу, щоб ми прослідили. 53 глава Ісаїя, 4 та 5 вірші. Але ж Він, тобто Ісус, поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Хочу сказати, що перший пункт, ми будемо говорити, що кожен із нас колись хворів, хворіє, чи буде хворіти. І ми всі потребуємо зцілення тіла нашого. Нашого тіла. І що головне, щоб ми одужали в нашому тілі? Саме головне, щоб нам, лікарі, коли ми захворіли, встановили вірний, правильний діагноз. Це найголовніше, перший пункт. Щоб нам встановили правильний діагноз. Так, брати і сестри? Як часто наш діагноз то в одну сторону, то в другу сторону. Врачі не можуть встановити діагноз. Але саме найголовніше, щоб нам встановили правильний діагноз. Ви знаєте, коли ми хворіємо, буває так часто, що ми, у нас є такий помічник, це наш телефон, Google і все остальне, і ми зразу нажали на кнопочку, у мене такі симптоми, і ми звертаємося до нашого такого лікаря телефону і думаємо, що все сходиться, те, чим ми заболіли, і починаємо самолікуватись. Починаємо лікуватись. І от зовсім недавно, ви знаєте, у мене на тілі така появилась сипь, і я подумала, що у мене герпес. І думаю, я до врачів йти мені нема коли. Я не такий любитель, взагалі не любитель ходити по лікарям. І я думаю, прочитаю. І так все сходиться, все сходиться. Пішла в аптеку, так на чимало грошей купила собі мазі, таблетки купила. А потім якось я читаю Боже Слово, і така в мене думка прийшла. А піди в больницю. Піди в лікарню. Я, знаєте, я послухалась. Пішла в лікарню. Я тільки почала своє таке лікування. Пішла в лікарню, а лікар мені каже, що це взагалі не герпес. Це просто на нервній такій почві у вас висипало. Його треба полічити, воно не переходне. Але обов'язково пролічити його. І приписали мені зовсім інше. Мазь, зовсім інші таблетки. І другий пункт,
друге в нас таке не займатись самолікуванням. Бо воно так похоже. Знаєте, є хто грибники, знає, що є білий гриб, а є такий псевдобілий гриб. Да? Так от, білий гриб, він такий пахучий, а той, що псевдо, він такий гірчить. Тобто не займатися самолікуванням. Це такий, знаєте, мені вже, я вже так не така вже юна, щоб це робити, але я так само попалася. Тому я б лічила зовсім не те, що у мене було. Але слава Богу, я вилічила і все окей, все слава Господу. Друге, тобто зцілення ми отримуємо через лікарів. Коли вони поставлять правильний діагноз, ми пролікуємось, ми послушні, ми приймаємо ліки, і Господь нас уздоровлює. Друге – зцілення тіла через служителів. І я хочу зачитати Якова, 5 глава, 14, 15 і 16 вірші. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви. Зауважте, не одного, а пресвітерів, служителів. І хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинить гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи. Моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику сила ревна молитва праведного. Ви знаєте, ще в юності у нас була одна знайома, вона народила дитинку, у неї була велика патологія, і після родів у неї внутрі стало все набиратися гноєм. Тобто занесли якусь інфекцію, і практично маленьке дитятко, яке вона не могла обходжувати, і практично настільки пішло у неї воспалення, що вона вже помирала. І вона розказує, це зовсім була молода мама, і вона каже, я вспомнила оце місце писання, що коли написано, що призвіть просвітарів церкви. І коли, каже, я це прийняла до себе, я призвала просвітерів, і ми були очевидцями цього, коли прийшли просвітери і помолились за неї. В цей час у неї, знаєте, пішло таке, як толчок на виздоровлення. І вона поняла, що це спрацювало, тому що це написано у Божому Слові. А Боже Слово, давайте ми зауважимо, що я хочу сказати. Боже Слово, воно живе та діюче. Коли ми беремо якийсь вірш з Біблії і його цитуємо, його кладемо у наші вуста, у наше серце, то воно як насіння починає проростати, бо воно живе і діюче. Бо за виконання Божого Слова відповідає Дух Святий і Господь Ісус. Бо Він сказав, я є Слово Боже, я є життя. Тому, брати і сестри, коли ми ходимо на наставництво, і у нас є таке маленьке завдання за 3 місяці прочитати новий заповіт. І от так часто, коли люди приходять, щоб прийняти водне хрещення, хтось прочитав аж 1 книжку, аж 2, аж 3. А у нас таке завдання – прочитати весь новий заповіт аж за 3 місяці. Коли ви будете читати новий заповіт, Бог буде вам відкривати свої тайни, бо Слово Боже – це лист любові Батька Небесного до вас. Тому це завдання остається актуальним, щоб перед тим, як прийняти водне хрещення, мінімум 1 раз прочитати новий заповіт. Новий заповіт. До речі, коли ми читаємо книжки, а це є Слово Боже, знаєте, наш мозок працює. Коли ми чуємо, наш мозок не так розвивається і працює, як ми читаємо. Тому, а Слово Боже треба читати до водного хрещення мінімум 1 раз, а так постійно, все життя, і воно буде відкриватись, і зцілювати нас, і навчати. Тому, друге, через служителів.
коли ви вдома лежите, чи десь в церкві, на домашній, призовіть просвітярів і повірте, що через просвітярів з помазаним оливою Господь робить свою роботу. Бо написано, що молитва праведного дуже сильна. І якщо ви зробили гріхи, якщо ми згрішили і покаялись, написано, що простяться нам гріхи, щоб ми визнавалися в якихось проступках. І це велика сила. Тобто зцілення тіла через лікарів, через служителів. Друге, зцілення нашої душі. Це пункт, який так само касається нашого зцілення. Бо якщо ми бачимо, що наше тіло хворіє, так, то душа у нас, коли хворіє, вона переносить такі, мучення переносить. І це так само відложується, відкликається на нашому тілі. Знаєте, є така приказка: в здоровому тілі здоровий дух. І так само наоборот. Навпаки. Зцілення душі – це наш буде другий пункт. Ісаїя 53, ми вже це прочитали, але 5-й вірш. Завдяки перенесеному ним Ісусом стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Коли наша душа боліє, страждає, коли біль в нашій душі, мира у нашому серці нема. Да? Ніби хтось забрав мир, ніби хтось взяв, знаєте, такий великий шприц і витягнув з нас все життя. Можливо, хтось переживає, можливо, у когось є такі моменти. Але знову нам треба звертатися до Божого Слова. Бо цілитель нашої душі є великий Бог. Ви знаєте, дуже я поважаю психологів, і це зараз буде така важлива професія. Але хочу сказати, що любому психологу потрібен психолог. Бо психологи – це люди, так? І найкраще, якщо ця людина знайде психолога, який християнин, який знає, куди направить правильно, від кого приходять істочники ізцілення душі. Бо з душою має справу Ісус, той, хто сотворив нашу душу, той, хто вдихнув це бажання жити і подих, це наш Господь. Звичайно, ми можемо звернутися, люди звертаються до гадалок, до бабок, і коли вони це роблять, вони звертаються, вони душу свою відкривають дьяволу. От і недаром ми сьогодні співали цю пісню, що ти один святий Бог, і нема другого Бога. Треба душу свою відкривати тільки нашому Богу. І написано, що ним подаровано мир. Мир дарує тільки наш Господь. Через його страждання, через його рани. Бувають причини душевного болю, і зараз ми трошечки пройдемо ці причини. Причини душевного болю, як часто ми виявляється, це непрощення, образа і залежність гріховна. Непрощення – це те, що ми не можемо простити годами. Ми наче якби простили, але ми цю частину свого непрощення не розказали Господу, не віддали і не прийняли повне прощення. Так, як коли ми його вспоминаємо, як цю якусь ситуацію, вона у нас як історія, а не як біль. Історія, яку навіть не хочемо вспоминати, бо це вже історія. Вона не приносить нам болі, а не як біль. І давайте ми поміркуємо, можливо, за якісь законні
ситуації, які були у нашому житті, з початку нашого життя. Можливо, вони нам кажуться законними, а можливо, так і було. На те, що нам можна якби обідеться і щоб не простити. Можливо, у когось є непрощення на батьків. В когось із нас. Давайте ми так проаналізуємо себе. На наших батьків. Ви знаєте, ми виховували своїх діточок, ми їх любили, піклувались, ми возили їх на моря, ми старались їх обнімати. Але бували моменти, коли ми сідали з нашими дітьми, і вони нам розказували, що ви мені те не додали, що ви мені так, я вас нуждалась. І знаєте, ми як батьки приходили до дітей і казали, простіть, бо ми щось пропустили в нашому житті. Простіть, хоча ми себе рахуємо гарними батьками, але на рахунку у дітей завжди буде якісь моменти, де ми пропустили і не замітили якісь моменти. Тому батькам так само треба приходити і казати, простіть, дітки. Не так, що ми були так научені, а ми дійсно і там пропустили, і там щось не так зробили, і там не так сказали, а там перегнули палку десь. Простіть. І знаєте, слово «простіть», воно приносить прощення до дітей. Можливо, за один раз, за два рази, за три, але воно принесе це прощення. А часто буває так, що діти… Ми ж відносимося до однаково, а одна дитина думає, а другу любили більше, а ту любили більше, а та любиміша дитина. І така є конкуренція. Ви знаєте, я думаю, що таке є в кожній сім'ї. Того люблять більше. І як батьки на своєму опиті, от у мене так було сім'ї, когось любили більше, а я так своїх дітей не буду робити, послухайте, та буде це все однаково. Да, звичайно, вже дітки десь можуть згладити і скажуть, та ні, любили однаково, і мене любили найбільше. До речі, нас п'ятеро дітей, то мене любили найбільше. Да, я була найулюбленіша дочка мого батька. Можливо, у нас є обіди на дружину чи на чоловіка. Це самі рідні люди. А у нас є ця обіда. Знаєте, нема про що поговорити, прожили вже 40 років, немає кави випити. Є така обіда, є таке, наче прожили довго, але є таке одіночество. Да? Над цим треба попрацювати. Це все в наших руках. Можливо, на сусідів, в кого є обіда, щось перенесли межу не там. Ну, це ж таке, знаєте, колись у дедушки отобрали півметра землі. Це треба простити. Або щось підсипали, знаєте, люди ж невіруючі, вони можуть займатися чим хочете. Це все можуть бути такі моменти. На братів або на сестер неправильно поділили наслєдство. Є таке, ви знаєте, наслєдство – це така тема болюча. І от ми з чоловіком рішили, ми продаємо свій великий дом, ми собі строїмо маленький домик, трошечки всім наслєдство уже при житті, коли ви молоді, поділили. Ну, не хочу сказати, і до свідання. І я кажу, все. Що могли, те зробили. І вони раді, але дехто спитав, а цей домик тепер кому? Наслєдство має велику силу. Знаєте, колись в моїй сім'ї, думаю, що мої не будуть рідні чути цю проповідь мої, а насліддя було поділене трошечки, знаєте, не так, як би хотілося. Але так, як моя мама була вдова, вона так рішила, і трошки не так, як, знаєте, і в нас цей вопросик так востав, так в воздусі він вітав. І слава Богу, що мій чоловік мудрий і мій брат, вони сказали, як мама рішила, так і правильно, все, забули. Як мама рішила, так і правильно. Вони заступились. Тому все чудово. Але коли моя мама помирала, два рази перед смертю вона мене питала, Ніла, ти за мене не обіжаєшся за наслєдство?
ти не їй це прислідувало, знаєте, що все-таки така помилочка наче була. А воно і прислідувало. Я сказала: мама, та ви що, у мене дом, і я дітям змогла допомогти. Все, слава Богу, живіть, радуйтесь життям. Я должна мамі сказати. Ну, я б не сказала: мам, ну все-таки да, щоб маму ще так точила, знаєте. Кажу: мама, ні, все хорошо, я щаслива, ви за нас молитесь. Тобто батьків треба припіднімати завжди, почитати. Вона вдова, вона так рішила, вона права, все. Можливо, в когось є на священнослужителів, ну тут нема що мені сказати, я думаю, що. На колег по роботі, можливо, вас звільнили, знаєте, за якусь таку змахінацію або щось нечесно. На владу, пенсія мала, корупція. Я хочу сказати, що це все наче як причини законні, да? Мала пенсія. Мені зараз особливо, я завжди думаю, як пенсіонери, Господи, благослови. Слава Богу, що в нашій церкві є допомога ця, в цей тяжкий час, і ми на продукти можемо допомагати, це слава Господу. Але, щоб не було у нас внутрі оцього ропота. На Бога сталася якась трагедія. Хтось загинув. На свій шлюб, можливо, ви пережили розлучення. На дітей, що вас не поважають і не піклуються про вас. На свою зовнішність. Я не гарна, я не такий, я невисокий, я не повний, я не малий. Різні є. В кожної людини різні є. Можливо, вас обікрали. Забрали останнє. От знаєте, прийшли отак от, ну, цигани. Є такі, да? Прийшли і вас заговорили, і вже у вас все пусто. Так? А можливо, вас обікрали і рідні. Ви позичили гроші, а вам їх не віддали. Сказали, ти мені не позичав гроші. Таке теж може бути. Різні ситуації. А можливо, ми когось обікрали? Таке теж може бути. Можливо, пережили зґвалтування. І це тепер все нам вспоминається. Вас принижували у школі. Десь росточки тягнуться. Принижували. Завжди ви були, виставляли як глупу людину. Знаєте, говорили, любили вчителі говорити, ти тупий, ти бездарь, ти ще якісь моменти. Говорили на вас, і ви себе по життю так відчували, оці слова, вони вас ще вспоминаються. А можливо, армії. Ми зайдемо дуже далеко. Ви знаєте, що коли якось збирались чоловіки, ті, хто служили в армії, так? І вони про армію говорять, вроді вони 20 років там. 20 років, наче у них були там історії. А в принципі, в армії було багато, коли знущались. Коли оця дідовщина була, і принижували мужчини, просто уніжали, топтали. І десь це все время не хочеться вспоминати. Тобто, ти не хочеш іти в ту сторону, ти не простив. Тому треба простити, туди треба спуститися, опуститися в цю історію свого життя. А можливо, сам диявол виступив проти вас, щоб ви розчарувались в Бозі. Можливо, і це не одна причина, у вас їх і нема. А ви проходите зараз моменти, коли диявол просто восстав проти вас, щоб затоптати вашу віру. Щоб унічтожити вас. Ви знаєте, хочу розказати приклад, я його вже розказувала, але зараз хочу поділитись, що душевна біль, коли людина її переживає, то другі люди її зрозуміти не можуть. І не треба, щоб вони її розуміли, але це між тобою і між Богом, коли людина проходить душевну біль. Вона може бути і душевна, і духовна, і фізична. І от, коли мені було 50 років, може, напомню, хтось не знає, 50 років,
І це був такий чудовий час, нам діти подарували, це було, до речі, 5 років назад, діти подарували, чоловік подарував путівку, чоловік подарував путівку в Єгипет чи в Турцію? В Єгипет. І от, знаєте, ми відсвяткували, у нас були гості, квіти були, і ми полетіли до Єгипту. Відпочивали ми, все було добре. І в останню ніч, коли ми відпочивали, у мене ушов сон. І вже до ранку я не могла заснути, і у мене було таке предчувствіє, що щось надвигається. Знаєте, предчувствіє, що щось має статися, і воно таке не дуже добре у моєму житті. Коли я приїхала додому, через неділю ми узнали, що наш Давид, наш старший внук, він дуже сильно захворів. І в нього виявили цукровий діабет. Це ударило по мені, це ударило по всій нашій родині, це ударило по мамі, по Юлі, по батькам, по всім. І знаєте, це був такий перший удар, який дуже сильно ударив мене душевно. Ну, я не була така завісима. Ну, ви всі знаєте, хто знає мене, що я Давіда дуже сильно любила, дуже люблю всіх внуків. І йому було 6, мабуть, років, чи 7 років йому було, він захворів. І коли він захворів, я не змогла з собою справитися, і в мене прийшла така душевна боль, яку я не могла нікому розказати. Я бачила, як переживає моя дочка, як вона страждає, як у неї в сім'ї пішли негаразди, і це так само давило на нашу сім'ю, било. І ви знаєте, коли наче одне чуть-чуть пройшло якийсь момент, ми вже стали лікувати, приспосаблюватися до інсуліна, що він інсулінозалежний. Але я не могла справитися з болью, яка прийшла в мою душу, і в дух. І мене положили в неврологію, в Феофанію. Знаєте, я там пролікувалась 10 днів. Звичайно, колять і дають таблетки, пують антидепресанти. І знаєте, я зрозуміла, що я тут, в цій лікарні, ще здоровіша за всіх, хто тут є. І мені ці таблетки, вони не допомагають. Вони просто притуплюють щось. Ти наче як... Ну, я розумію, вони мені не допомагають, і я прочитала уже їх состав, і я рішила, я їх приймати не буду, бо вони в дальнішому уб'ють мій організм, тобто повлияють погано. Коли і я ці таблетки перестала пити, і виписалася з больниці, і зразу, буквально через пару днів, прийшла нам звістка, що наша мама захворіла онкохворобою. Ви знаєте, це так само, наче ударило по нашій всій родині, тому що у нас мама, ми її всі поважали, ми її всі любили, вона наче якби була недостойна такої хвороби, вона завжди піклувалась про других людей. Але ця біль іще присутствувала в мені, і я не могла справитись, і мені так само з цією болю потрібно було ходити і дежурити з моєю мамою. Це длилось десь, прикладом, років 2, коли вона хворіла. І знаєте, коли ми вже почали заботитися за нашу маму, мій стан погіршився, і в мене в організмі знайшли кісти, які треба було срочно удалити. Слава Богу, знаєте, вони оказались доброкачественними і мене прооперували. І з тих пір я почала, знаєте, відчувати, коли прийшла біда і вона проходить, то за дверима наче стоїть друга біда. Я це, як дьявол мені казав, що це ще не все. Коли мене прооперували, я дивилася за своєю мамою, мої сестри, і в мене в організмі появився тромб,
коли ми поїхали, у мене почало, він почав іти до серця, і коли я приїхала до врача, мене вже не відпустили, і опять знову прооперували. І знаєте, я думала, Господи, це я вам так розказала, може за 5 минут те, що проходило, але цього до йшло місяць, другий, третій, четвертий. І все, що мені треба було з цим боротися, щоб якось жити, якось существувати, я читала Боже Слово. Я знаходила місця з Біблії, які могли б говорити про мій стан, про зцілення. І от, я працювала над цим, я робила це як рецепт у моєму житті, щоб мені вийти з цього стану, вийти з стану якоїсь духовної такої давки, духовного давлення. І я точно знала, що прийшов диявол, щоб повністю унічтожити мене. Але слава Богу, що я любила Боже Слово, і я знала Його Слово. І Бог мені казав, що ти маєш відповідь знайти у моєму Слові, бо моє Слово живе і діюче. І я взяла листочок бумаги. І перше, що мені треба було стати на основанні, це я взяла за Ісаїя, опять же Ісаїя. 55 глава з 10 вірша, де Бог говорив до мого серця, ти должна наскільки знати, що я тебе вилічу через моє слово, що ти должна знати моє слово, суть. І що написано в Ісаїї? Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить із вуст моїх. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його післав. Тобто, у нас є Боже Слово, у нас є рецепт зцілення душі через Боже Слово. Ми повинні так в це повірити, що Боже Слово зцілить нас, брати і сестри, і нам не потрібно буде звертатися безконечно. Я не говорю, можливо, нам треба звернутися до лікаря, щоб він виписав якісь таблеточки, які успокоюють нас, ну там, валеріаночку. Такі таблеточки. Но не сильніші таблетки, які зроблять нас рабами таблеток, які скажуть, все добре, ти не одна, ти пройдеш. Але не будь хронічними клієнтами лікарів, тому що Боже Слово може нас не тільки зцілити, а дати надію в майбутнє і дати мир і радість, і жити далі повноцінним життям. Радіючи, славлячи Бога, прославляючи Його ім'я, возвеличуючи Його, пройшовши, можливо, великі трудності. І написано, що Слово Боже живе і діюче. Нам це потрібно знати. І от, знаєте, який секрет є того всього списку, на кого в нас є обіда, що я написала? Якщо у когось нас ви замітили і такий маленький пунктик отмітили, от у мене це є і це є. Сама перша перемога – сказати, Господь, мене обіжали, припустимо, батьки, вчителі, я їх, Господь, прощаю і благословляю. Саме важне, бо написано, що благослови тих, хто тебе обіжав. Це перший шах, я їх, Господи, благословляю. І повірте мені, коли ви це скажете, то ви іще їх не благословите, бо ще ваше серце буде наповнене болью. Но ви це робіть кожен день. І робіть до тих пір, коли у вас із серця буде виливатися, Господи, моя вчителька мені коси виривала, Господи, я її благословляю. Так бувало ж, да, що ну, коли от в нашому возрасті вчителька могла от зачуп брати, виривати коси, бити. Ну, зараз такого нельзя. Ну,
Сейчас ученики можуть, да. Да. Хорошо, другі моменти, діти. Я їх, Господи, благословляю. Не поважають, благословляю, Господи. І це сказати так, щоб із серця вилилось благословіння перед Божим престолом. Я їх, Господи, не тільки благословляю, Господи, спаси їх. Вони не знають, що роблять, вони не пізнали Тебе. Тому дьявол їх навчав так робити. А я їх, Господи, благословляю всім серцем, всією душою благословляю. І ви відчуєте, що з вашого серця випригує ця біль, випригує ця обіда. Благословляйте тих, хто вас обідив. І знаєте, вихід. Вихід – це рецепт від Біблії. Бо Слово Боже, і ще раз скажу, живе і діюче. І так само ви кажіть, Господи, я вірю в Твоє Слово, бо воно живе і діюче. Якщо ми повинні проговорювати, тому що це наша віра, тому що те, що ми говоримо, його чує весь духовний світ, воно приходить у наше життя. Ми повинні проговорювати, Господи, я вірю Твоєму Слову, бо воно живе і діюче. На окремому листочку домашнє завдання випишіть вірші з Біблії, які допоможуть вам зцілитися. Наприклад, які є вірші? Приклад. Я собі виписувала 7 віршів. І ви знаєте, коли кожен день я відчувала, що мені приходив біль в душі, чи вона усилюється, я піднімалась в свою комнату, я повісила свій листочок на стіну, не ложіть нікуди, ви загубите, просто повісьте на стіночку, випишіть всі місця писання, і я приходила і казала, Господи, я не помру, я буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Це перше. Перше, я говорила, Господи, дьявол мені каже, що я помру. Але, Господи, Слово Твоє каже в псалмах, я не помру, я буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Можливо, у вас це будуть другі місця. Друге, що я говорила, але Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові та розсудливості. Ви знаєте, зараз багато нас преслідує страх. Сирени, да, якийсь відпечаток на нас налагають. Але Бог нам дає кожен день це зцілення, Господи. Щоб воно не налагалось на нас, Господи, зціли. Тому, але Бог дав нам дух не страху. Удали всякий страх із мого життя, Господь. Зціли мене. Третє. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Якщо є гріх, який ми не можемо залишити, він нас тягне, він нас манить. Бо кожен гріх, він розлучає нас з нашим Богом та розрушає нашу віру. Тому ми повинні сказати, Господи, якщо син визволить, то справді буду вільна. А я вірю, що Ісус мене прийшов, щоб освободити. І таке чудове місце, де ми можемо стверджувати, де Ісус сказав, бо я живу, і ви будете жити. Знаєте, жити – це не просто проводити з утра до вечора. Жити – це радіти, це славити Бога, це свідкувати про Ісуса Христа, це любити Бога всім серцем, це замічати, що квітки розцвіли, що вже яблуні розцвіли, що місяць на небі такий прекрасний, що зорі на небі. Жити повноцінним життям. І нема різниці, скільки нам років. Написано, що і в старості плодовиті, сочні, щоб возвіщати, що є великий Господь, і нема в ньому неправди. Тому зараз ми повинні виучувати Боже Слово, читати, пити Боже Слово, щоб воно було у наших устах. І написано, що ми повинні пізнати істину, і істина, Слово Боже, зробить нас вільною. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Ви знаєте, сьогодні перед нами святе причастя. Сьогодні ми з вірою можемо доторкнутися
до тіла Ісуса Христа і до крові Його, до Його голоскої жертви. І це треба робити з святості, з трепетом. Тому що Ісус помер за нас на хресті. І написано, як я прочитала, був катований за наші провини. Але ранами Його ми зцілені. Ісус, коли приходив, Він творив чудеса. І сьогодні Ісус посеред нас. І сьогодні Ісус хоче зробити чудо у твоєму житті. Ти, кожен із нас особливий. Він помер особисто за тебе і за мене на хресті. Тому сьогодні Бог хоче зцілювати. І сьогодні буде такий призив тих, хто хоче покаятись в своїх гріхах і залишити гріхи. Хто перший раз, можливо, прийшов, хто ходить, але ще не виходив на покаяння, хто виходив, але знову згрішив, щоб ці гріхи, вони були змиті кров'ю Ісуса Христа. А сила гріха, яка атакує, яка не дає жити, яка розрушає, була знищена саме сьогодні. Бо сьогодні день спасіння. І я хочу, щоб сюди до алтаря прийшли люди, які хотіли б, щоб ваші гріхи були прощені. Щоб в ваше серце війшов Ісус Духом Святим і простив ваші гріхи. Простив і помилував. Ми можемо сьогодні прийти сюди, покаятись перед Господом, помолитись, віддати свої гріхи Ісусу. І щоб сьогодні почалося нове життя. Бо написано, в Ісусі Христі ми нове творіння. Не хочу налякати, але так є зараз, що завтрашній день не в нашій власті. Коли мені було 16 років, кожен раз, коли я приходила до церкви, і був такий самий призив, і я думала, та ще не цей раз, ще не цей раз, а як компанія, а як дискотека, а як мої друзі, а що скажуть? Я ще не готова. Але Бог Духом Святим постукав моє серце. І, знаєте, зробив свою перемогу і наповнив моє серце любов'ю. Мені було 16. В 16 я вже прийняла водохрещення. Але до цього дня я ніколи не жалкую, що я з Господом, що я прийняла Його спасіння, що я з Ним живу на цій землі. Дух Святий, ми дякуємо Тебе. І давайте ми помолимося. Господь Ісус, я сьогодні каюсь перед Тобою за всі мої гріхи, за всі мої провини і за всі мої беззаконня, за те, що я відвертався від Тебе і не служив Тобі. Ісус, зміни моє гріховне серце, очисти його кров'ю Твоєю і живи в ньому Духом Твоїм Святим. І дай мені бути новою людиною з сьогоднішнього дня. Іти за Тобою. Любити Слово Твоє. Стати учнем Твоїм, Господь. Нехай Твоє життя війде в мене. Дух Святий, зміни моє життя. Наповни мене радістю. Зціли всі мої хвороби. Зціли мій дух, душу, тіло. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Нехай сонце правди засвітить у моєму серці. Тобі вся слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте ми привітаємо наших братів і сестер. І вже завтра на 7 годин тут, на цьому місці, буде наставництво номер 1, де ми вас познайомимо, як далі йти за Господом. Можливо, ще хтось не вийшов,
Але завтра ви можете прийти на це наставництво, і хай Господь дуже сильно благословить вас.